Богдан Воронецький, не знаю. Юрій Крутенчук, не знаю. Михайло Дзіс, це незнайомий. Дзіс, не знаю. Сергій Лобазюк, він на нашому окрузі, теж мені дуже подобається. Мабуть, буду голосувати за нього. Олег Лукашук, я його знаю. І? Ну, хватить йому, вже на пенсію пора. Сергій Мельник, да. Ну, це наш мер. Ну, він мені дуже подобається. Микола Делікот. Це, по-моєму, власне, бувша. Ага. Ну, бувша. Ну, він теж балотується, так? Да? Лучше не треба. За Коліщака не голосувала би. Віктор Бондар. Чула. Не пройшов люстрацію. О, Віктор Коліщак. Він завжди і везде. При всіх правителей. Оксана Кольгофер знаю, благодійний фонд, дуже мені подобається. О, Іван Гончар, це легендарний «Свобода». Йому тільки в цьому не вистачає, в Раді Верховної, зі своїми голлівудською улыбкою. Україна – дуже потенційна країна, це видно і відчутно, і все, але тільки залежить від живої людини, від депутата, від тих, хто при владі, дуже багато залежить, як вони будуть себе вести